Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покайста із сурдоперекладом Ольга Рибак. Про що йтиме мова у сьогоднішній «Подільській панорамі» – дивіться в анонсі. Сезонні коливання цін або скільки на ринку коштують овочі. Євробус у Хмельницькому. Представництво Євросоюзу в Україні перевіряє знання подолян. Новини спорту. Три підліткових дуети з Деражні зіграли у відкритому чемпіонаті Києва з пляжного волейболу. У середу 15 червня у Красилові прощатимуться із Юрієм Гнатюком. Доброволець правого сектора із позивним «Гуцул» загинув 12 червня під завалами шахти «Бутівка». За повідомленням обласного осередку правого сектора, панахида за загиблим розпочнеться о 10 годині. А об 11:30 містяни зможуть попрощатися із бійцем на центральній площі. Поховають Юрія Гнатюка у селі Сорокодуби Красилівського району. На шахті «Бутівка» під час артобстрілу противника іще двоє атовців із Хмельниччини отримали поранення. Це командир тактичної групи Олександр Попов із позивним «Дракон» із Кам'янця-Подільського та Леонід Данчук із позивним «Мічений» із Чемервецького району. Стан першого стабільно важкий. Наразі кам'янчанин перебуває у реанімації. «Дракон» – це командир тактичної групи нашої Хмельницького, Хмельницької області. У нього стан важкий, але стабільний. У нього осколкове поранення ноги, руки і контузія. А ще один боєць із Чемеровеччини з псевдом «Мічений», то у нього, здається, у нього нога поранена, осколкове поранення ноги і легка контузія. Родини поранених бійців потребують допомоги. Реквізити для перерахування коштів ви бачите зараз на екрані. ДТП у Полонному. Близько першої ночі на автосмузі не розминулися легковик та скутер. За повідомленням поліції, 31-річний водій скутера отримав численні тілесні ушкодження. У важкому стані його доправили до реанімаційного відділення районної лікарні. А от його пасажир від травм загинув на місці аварії. Отримала травму і місцева жителька, яка проходила тротуаром поряд. Жінку госпіталізували. Злочинців впіймали, а тих, кого він скривдив, ще не виявили. Правоохоронці Хмельницького шукають свідків події, що сталося 9 червня у тролейбусі номер 14. Нагадаємо, тоді прямо під час руху транспорту невідомий чоловік намагався пограбувати пасажирку, а потім почав кидатися на пасажирів із ножем. Поки їхав патруль, чолов'яга втік, та його невдовзі все ж вдалося затримати. А от коли правоохоронці дісталися тролейбуса, ані свідків, ані потерпілих там вже не було. Люди розійшлися. Тож слідчі нині розшукують усіх, хто міг щось бачити або постраждав від дій нападника. Строку давності злочин немає. Проти розбишаки відкрито кримінальне провадження. Його дії кваліфікували як хуліганство. Слідчі перевіряють причетність затриманого до скоєння інших злочинів. Він розмахував ножем і цим міг заподіяти якусь шкоду пасажирам. Він навіть проштрикнув ножем пакет одного із пасажирів. В тому пакеті, на щастя, знаходилася бухінець хліба, тому він зачепив цей хліб, а не саму цю людину порізав. Тобто там десь 10 сантиметрів від ножа є слід. В соцмережах про нього багато писали, що саме орієнтування на цього чоловіка було, тобто люди, які самі і хмельничани застерігали інших людей по тролейбусах, що вони були уважні, звертали увагу на такого чоловіка. Тому ми не виключаємо, що він скоїв вже багато крадіжок, просто люди не заявляли про це до поліції, оскільки, можливо, там була вкрадена незначна сума коштів. На Хмельниччині зріс експорт. За 5 місяців увесь товарообіг становить майже 2 мільярди гривень. Найбільше товарів вивозили до Польщі. Попит мали подільський мед, кукурудза, соєві боби, олія та санітарно-технічні вироби. Про це повідомляють у Державній фіскальній службі Хмельницької області. На другому місці серед країн ЄС, які експортують товари з Хмельниччини – Великобританія. Туди найчастіше вивозили солод, газові лічильники та лісоматеріали.
Літо у розпалі, а городина на ринку не дешевшає. Одні кажуть, не сприяє погода, інші розповідають, в усьому винні перекупники. Скільки коштують овочі на ринках краю і що впливає на їхню вартість, досліджували наші кореспонденти. Дорогою до ринку – стихійна торгівля. Жителі прилеглих до обласного центру сіл тут пропонують свою продукцію просто неба. Реалізовують все, що вродило. Домашню зелень нині віддають майже за безцінь – по 1-2 гривні за пучок. Замість проданої зелені купують те, чого на власному городі ще немає – молоду капусту, буряк, моркву і картоплю. Ринкові ціни на такі овочі не маленькі. Купуєте собі огірки, помідори, от зараз дорого. Оте ще? Це вважати 13 чи 14 рублів, чи 17 зараз огірки, а помідори одну можу взяти. Що можна купити за 1000? 42 роки стажу і заробила 1000. Можна жити. А що ви берете? Що готуєте? Картошку. Що, щоб не картошка, то що можна зварити? Макарони. Тепер переважно купують, що дешевше. На інші види овочів чекають сезону, а відповідно і здешевлення. Важливо є і якість овочів, аби в них не було вмісту шкідливих речовин. Це ретельно перевіряють. Відбираємо кожну партію продукції, яка поступає на ринок. Приносимо в лабораторію обов'язково. Миємо овочі, витираємо. Якщо не стивні частини, ми їх зачищаємо, зрізаємо. А потім натираємо. Обов'язково, щоб пластмасова була, щоб окислення не було. Відважуємо 10 грам. Наливаємо алюмокаліві галуни і ставимо на прилад. От, допустим, у нас рідіска показує 173 мг на кілограм при нормі 1200. На даний час більшість продукції нашого українського виробництва, тобто помідори, огірки, черешня, полуниця йдуть Тернопільська область, Чернівецька область. Раніше була капуста з Закарпаття, зараз вже йде тернопільська капуста відкритих ґрунтів. На Хмельниччині тепличне господарство не надто розвинене. Лише рання картопля є своя. Підприємці краю збирають перший врожай, тож коштує вона 8-10 гривень за кілограм. По районах, до речі, ціни можуть різнитися на 1-2 гривні. Олександр овочами на ринку торгує кілька років. Ситуація, каже, залежить і від погодних умов. На початку весни були заморозки, тож, відповідно, і зросла вартість овочів. Ви перепродуєте? Ну так. Зараз проще просто приїхати на оптовий ринок і там вони все звозять. Вже виробники ставлять свою ціну, бачать, що менше товару, напевно. І ставлять свою ціну, як їм вигідно. Звісно, за останні роки ці то дорожче набагато. Ця жіночка прийшла на базар, аби вкотре наповнити холодильник. Дорого, але ж хочеться. Діти, внуки приїжджають, мусимо купляти. Ну, чекаємо, поки буде дешевше. Якщо на сім'ю, то треба гривень 200, це саме менше. Тиждень? Да. Лише на одні овочі? Кабачок, да, помідорки. Ще донедавна існувала державна інспекція з контролю за цінами в Хмельницькій області. Її ліквідували, а функції розділили між різними іншими структурами. Утім, ціни, схоже, все одно диктуватиме ринок і гаманець покупців. На жаль, купівельна спроможність наших громадян, як запевняють вони самі, у рази зменшилася. А вартість городини порівняно з минулим роком зросла. Український борщ теж відповідно подорожчав. Рахуйте самі. Ми на четвертому місці в Україні знаходимося. В основному всі види продукції виросли на 3-5% порівняно з минулим роком. Тут вже задівається більше купівельна спроможність людей. Борщовий набір у нас становить 34,84 гривні, по Україні 36,50. Зросла вартість буряка на 36,8% і 4,3 цибуля. Наталія Поліщук, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Чи знаємо ми щось про країни Європи? Які можливості пропонує Євросоюз? Аби, зокрема, перевірити наші знання на європейську тематику і привернути увагу до євроінтеграції, до Хмельницького приїхав Євробус. Саме так називається вулична інформаційно-просвітницька акція, яку організувало представництво Європейського Союзу в Україні. Їхня команда вже побувала в Запоріжжі, Кривому Розі та Луцьку, а Хмельницький став останнім містом, де було влаштовано такий проект.
Майданчик біля кінотеатру Шевченка всіяли прапорцями та розбили на тематичні зони. Тут для хмельничан приготували інформаційну і художню літературу, різноманітні пізнавальні розваги, художні майстер-класи та вікторини на знання фактів про ЄС. У нас є освітній куточок, де ми розповідаємо мешканцям Хмельницького про різні стипендії, про актуальні можливості навчання, які надає Європейський Союз. Звичайно, всі ці можливості безкоштовні, кожен може спробувати податися на програму, виграти можливість навчання в Європейському Союзі. Ми розповідаємо, знайомимо з літературою. У нас є невеличкі тести, де люди можуть перевірити, наскільки вони обізнані про такі програми. У нас зона майстер-класів. Ми проводимо майстер-клас по розпису скла. У нас є стаканчики, які ми розписуємо спеціальною фарбою. Ми використовуємо трафарети міст Європи. Саме у такій розважальній формі організатори акції намагалися привернути увагу до питань євроінтеграції і підштовхнути перехожих до самостійного пошуку корисної інформації. Адже банальний семінар навряд чи зацікавив би і молодь, і дорослих. Звичайно, Європейський Союз працює в багатьох напрямках. Це і підтримка енергетичного сектору України, це розвиток громад і підтримка розбудови громад, це навчальні, це освітні програми, це програми для вищих навчальних закладів. Тобто спектр цих програм дуже великий, просто ні одна акція, ми не зможемо прочитати лекцію про все, що є. Але кожна людина або кожна організація може знайти для себе якусь програму, в якій вона могла взяти участь. Тобто інформація існує, але для того, щоб її знайти і щоб взагалі її шукати, має бути якийсь поштовх. Перехожі ж хмельничани охоче долучалися до заходу, аби почерпнути для себе чогось корисного і цікавого. Цікаво було подивитися ці всі фотки, які зібрані з різних країн, і подобається, що в Україні не забувають про цю всю, взагалі про Європу. Мені цікаво, як в Європі люди живуть, як це все в них організовано, яка в них культура. Серед гостей акції було і чимало бібліотечних працівників, адже євроінтеграційна тематика вже руками популяризується у бібліотеках краю. Досить цікаво, пізнавально, особливо для такої категорії, як молодь. В нашій роботі є теж така, проводиться така робота по знайомству з країнами Європи. Дітей знайомимо. Так, дітей знайомимо, проводяться різні конкурси, вікторини. Цікавить в основному як фахівця їхні форми роботи. Слава Україні! Їх мене цікавлять абсолютно їхні така невимушеність, така я спостерігаю за цим і для себе беру, що можна просто порадити нашим для використання. Які форми роботи, які засоби роботи можна використати у своїй роботі, тому що досить багато цікавих матеріалів, цікаві проекти у них. Організатори ж акції після мандрівки українськими містами відзначають, рівень обізнаності про ЄС різний. Однак важливіше те, що люди все-таки хочуть і готові дізнаватися більше. Далі в Подільській панорамі про таке. Відпочинок без шкоди для гаманця. Або як відкрити для себе чарівні та незвідані куточки нашої країни. До Європи через культурне дійство. Журналісти «Поділля Центр» стали призерами міжнародного фестивалю «Калинові мости» у Польщі. Новини спорту. Три підліткових дуети з Деражні зіграли у відкритому чемпіонаті Києва з пляжного волейболу. Театр «Одного актора запрошує» 14 червня в обласному центрі стартував 18-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогоріч, за словами організаторів, показати свою майстерність до Хмельницького приїхали актори із США, Франції, Грузії, Німеччини та Молдови. У день відкриття фестивалю відвідувачам показали одразу дві вистави. Столичний театр «Перетворення» презентував свою третю молитву, а актор Хмельницького монотеатру «Кут» Володимир Смотритель виступив перед глядачами із виставою «Поет і кат». До Європи через культурне дійство. На міжнародному фестивалі «Калинові мости» у Польщі 2-3 місця вибороли журналісти «Поділля Центр». Це Наталя Поляниця із програмою «Імена», присвячена українському поету, володарю Національної премії України імені Тараса Шевченка, поету Павлу Гірнику, та Любов Марченко та Анна Герман із програмою «Вулиця рідного міста», що розповідає про костел Петра і Павла у Кам'янці-Подільському. Українці у Польщі не як заробітчани, а як митці.
Ольштин – польське місто поряд з російським Калінінградом, де зібралися українці з різних регіонів держави, зокрема, із Хмельниччини. Журналісти взяли участь у міжнародному фестивалі теле- та радіопередач «Калинові мости». Цікава дуже взагалі поїздка. Вона однозначно збагатила мене, от як журналіста, в плані навіть якогось навчання і в плані нових проєктів, можливо, нових якихось роздумів. Наталя Поляниця – журналіст «Поділля Центр», автор передачі «Откровення від Павла» телециклу «Імена». Її проект про яскраву особистість подільського поета, лауреата Національної Шевченківської премії Павла Гірника, здобув третє фестивальне місце у номінації «Борітеся, поборете». Кульгатиму в слові, усе, що моє, відпозичу, і з прірви у небо відпущу свої голуби, пусте і воляче терпіння, і пиха індича, роби. Передача не робилась на фестиваль, вона робилась як циклова програма. От. Але, власне, ну, вирішили все ж таки її послати на фестиваль. І от, як мені сказали, насправді передача не фестивальна, але рівень фестивальний. Тобто вона зачепила, вона залишилася в пам'яті, вона мала художній рівень, що відмічали. Бісміллахі ррахмані ррахім. А це ще одна фестивальна перемога журналістів «Поділля Центр» Любові Марченко та Анни Герман. Проєкт «Вулиці рідного міста», присвячений унікальній архітектурній пам'ятці – костелу Петра і Павла у Кам'янці-Подільському. Споруді, що поєднала у собі відбитки різних вірувань – ісламу та християнства. Ця передача також здобула третє місце у номінації «Пам'яті предків». Хмельниччина наша, зокрема, це можемо сказати, що вона дуже толерантна область, тут дуже толерантні люди, які поважають різні віри, і взагалі от саме це ми хотіли донести у своїй передачі. Міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Калинові мости» відбувається вже сьомий рік поспіль. Захід запроваджений Рівненською телерадіокомпанією та Ольштинським відділом об'єднання українців. До речі, вітчизняні журналісти під час візиту до Польщі мали змогу запозичити досвід польських колег, які вже давно працюють у форматі суспільного мовлення. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Плюс 30, сонце та гарний настрій. В Україну вже наприкінці цього тижня прийде справжнє літо. За прогнозами синоптиків, спекотно стане вже у четвер. В обласному центрі цього дня стовпчики термометрів показуватимуть 25 градусів тепла. Найтепліше буде у Кам'янці-Подільському. Там обіцяють плюс 31. Відпочинок без шкоди для гаманця. З настанням літа усі починають замислюватися про дозвілля. Кортить відволіктися від роботи, вирватися із задушливого міста і трішки змінити антураж. Улітку можна насолоджуватися відпочинком на березі моря. Можна піти у гори. Ви можете також спробувати відкрити для себе чарівні та незвідані куточки нашої країни. Як відпочити без надмірних витрат – поради у нашому наступному сюжеті. Аби добре відпочити, не обов'язково оформляти закордонний паспорт та вирушати за 3-9 земель. В Україні чимало мальовничих місць для літнього релаксу, кажуть експерти. Тут навіть не доведеться вирішувати одвічну дилему – гори чи море. Відпочивати треба перш за все вдома, ніхто не заперечує, треба пізнавати світ, але не пізнавши свого, не пізнаєш чужого. Прикарпаття, Закарпаття за досить доступну ціну, там на 3 доби вони їдуть, тут Прикарпаття до 1000 гривень з харчуванням, з туристичним супроводом, з нормальними умовами прекрасними. Закарпаття там 1000 з кусочком, от, залежно від того, які вони виберуть умови. Володимир про економний відпочинок знає все. Чоловік вже не один рік поспіль подорожує Україною із рюкзаком за плечима. Каже, відпочивати можна навіть тоді, коли у кишенях не надто густо. Головне – ретельно продумати усі дрібниці. На таке дозвілля знадобиться лишень кілька сотень гривень. Секрет який? Це домовленість з людьми, обговорюється маршрут, кількість людей обговорюється. Якщо десь недалеко, там в кілометрів 10-15, пройтись там десь по десь вздовж лісу якогось там поставити там палаточку, то біля, можливо, річечка, то може якісь і удочки взяти там і все, не обов'язково там їхати на машині, там це все, як кажуть. І обговорюється зразу меню гривень 200, якщо це готувати самому, може вполне вистачити.
А для тих, хто все ж не може відмовитися від зими посеред літа, себто закордонних подорожей, варто ловити так звані гарячі путівки. Тоді можна і заощадити, і на світ подивитися. Можна поїхати в Євротур, якщо у вас до цього було дві туристичних візи, одна з них польська, якщо говорити про польське консульство, ви вже 90% можете претендувати і купити тур, і отримати на два там, чи на рік, ще й якби вже в подарунок. Ну, це теж економія, да, якщо будемо говорити. А далі, знов таки, чи перебуваючи в європейських турах, чи на морі, знову ж таки, будь ласка, ніхто на вас не образиться. Чи ви собі зробите бутербродик з власних продуктів і привезли, чи зварите курпу, чи підете в дорогий ресторан. Залежно від вашого гаманця, я скажем так, ваша економія в ваших руках, але перш за все це інформованість, те про що я казав. Інформований турист, він вже зекономив. Та головне, про що варто пам'ятати, яким саме буде ваш відпочинок, залежить лише від вас. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Хмельницький боксер змагатиметься за європейське золото. Аркадій Карцен став єдиним українцем, який дійшов до фіналу молодіжного чемпіонату Європи із боксу. У скарбничці української збірної вже три нагороди європейської першості. Серед тріо призерів є і хмельничанин. В'ячеслав Гаврилюк виборов бронзу у ваговій категорії понад 91 кілограм. За нагороду найвищого ґатунку наш Аркадій Карцен змагатиметься із росіянином Сергієм Мурашевим. З'їздили за досвідом. Три підліткових дуети із Деражні зіграли в дорослому відкритому чемпіонаті Києва із пляжного волейболу. За першість у столичних змаганнях боролися 32 команди. Один із наших дуетів увійшов до десятки найкращих. Порівняно із минулими роками подоляни значно покращили свій результат. У 2015-му наша команда була лише 25-ю. Дві пари посіли 17 місця, а пара «Чорномельник» посіли в дев'яте місце, зайшли в десятку. Ну, це перше, ми такий маємо успіх. Ну, я хочу сказати, що вибили нас сітки не хто-небудь, а Ошийко Коваленко. А Ошийко – це гравець, яка була чемпіонкою на Кубку світу в Австрії. І приємно було отримати урок від такого гравця і пограти старше з такими наставитими виконавцями пляжного волейболу в Україні. Відкритий чемпіонат Києва для наших спортсменок був одним із етапів підготовки до наступних змагань. 25 червня в Деражні відбудеться відкритий кубок району із пляжного волейболу. Організатори чекають на ньому більше 30 команд, а на початку липня наші волейболістки гратимуть у Херсоні. Там відбудеться чемпіонат України із пляжного волейболу серед спортсменів віком до 18 років. На цьому ми завершуємо подільську панораму. На все добре! Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –